Я думаю, що отже, мене звати Сергій Петров. Я редагую Вікіпедію 2009 року і дуже активно долучився до редагування Вікіпедії 2012 року. З того часу я також займаюся популяризацією редагування Вікіпедії і навчанням новачків, як редагувати цю онлайн-енциклопедію. Я живу у Харкові, тому у нас тут бувають часті повітряні тривоги. Якщо ви щось почуєте, то не зважайте. Бо ну, більшість з них вони стосуються саме прикордонних чи та прифронтових місцевостей. Мабуть, для початку я, мабуть, трошки розповім про свою історію, як я прийшов до Вікіпедії. Власне, моє редагування Вікіпедії почалося з того, що певною мірою це можна зв'язати з діяльністю достатньо одіозних таких персоналій у Харкові, як вже покійний Геннадій Кирнес та Михайло Дубкін. Перший у 2009 році був секретарем міської ради, другий міським головою, і ці два товариші вирішили прибрати трамвай з однієї з центральних вулиць міста, яку, от, до речі, вчора перейменували Пушкінську на Григорія Сковороди. Оскільки я був на той час уже таким громадським активістом, яких обурювало це, які розуміли, що це не вирішує ні транспортних проблем, ані питання корків. Власне, через це я прийшов до Вікіпедії і зробив своє перше редагування у статті про харківський трамвай. Зробив, скажімо так, не зовсім правильно, як це личило б до правил Вікіпедії, але я на той момент також нічого про це не знав. Але попри те, що ніби оце спонтанна така дія, вона потихеньку я почав все частіше долучатись до редагування Вікіпедії, вчитися і врешті-решт почав вчити іншу. Тому я можу сказати таку річ, що те, що ви не знаєте про Вікіпедію нічого або знаєте дуже мало, це не страшно. Ми всі через це проходимо. Тоді, коли я починав, тоді навіть якихось тренінгів з редагування Вікіпедії не було. І я був один з перших вікіпедистів, які ці тренінги почав робити і реалізовувати. Проте важливішим є все ж таки бажання зрозуміти, як це працює, так? Тобто, якщо навіть щось не виходить, це нормально. Це для людей, які починають редагувати, це справді нормально. Але тут важливо вчитися, практикуватися і не боятися. І також не боятися критики, яка може бути від деяких дописувачів, які, скажімо так, по-різному можуть ставитися до новачків. Але для того, щоб вам було зрозуміліше взагалі, як працює Вікіпедія, сьогодні ми зробимо ось яку річ. Сьогодні я покажу, розповім про правила, і ми зробимо і покажу певну ще й практику, як редагувати Вікіпедію. Тож, почнімо. Одну секунду. Так, так, так.
Що воно тут не хоче? Це так. Окей. Тож почнімо. Отже, мабуть, я почну взагалі з того, чим є Вікіпедія. Давайте ми спробуємо, ну, скажімо так, щодо правила комунікації. По-перше, я би прохав би вас вимкнути відео, тому що, можливо, не всіх тягне, може, інтернет, хтось мобільних пристроїв і тому подібне. Також я прошу вас перевірити, що, чи вимкнений у вас звук. Якщо у вас по ходу виникають якісь питання, пишіть їх у чат. І також, якщо ви потім у нас буде трохи після теорії часу поставити запитання, ви також можете поставити її голос. Отже, власне, Вікіпедія це є сайтом. Це онлайн-платформа, це не є якоюсь організацією, це не є чимось таким офіційним, це насправді звичайний сайт, навколо якого згуртовані тисячі волонтерів по всьому світу. І кілька тисяч дописувачів, які дописують до української Вікіпедії. Цей сайт щодня відвідують мільйони людей зі всього світу, тобто це, скажімо так, сотні мільярдів переглядів сторінок всіх мовних розділів, яких зараз вже понад 320 вчора. Українська Вікіпедія була заснована 30 січня 2004 року. Тоді було створено першу статтю «Атом». Починалася українська Вікіпедія з першої статті, яка налічувала всього три рядки. Але ви можете зараз подивитися, наскільки от та стаття «Атом» за 20, ну фактично вже 20 років, вона стала і більшою за обсягом, і інформативнішою, і яка кількість, на основі якої кількості джерел написана ця стаття. Зараз в українській Вікіпедії у нас понад 1,3 мільйони статей, і це 14 місце серед усіх мовних розділів за цим показником у світі, серед тих понад 320 мовних розділів. Але Вікіпедію редагує не так багато людей, як ми могли б подумати. Тобто, понад 3500 дописувачів протягом останнього місяця, які мають свої облікові записи, вони здійснили хоча б одну дію протягом 30 днів. Тобто це лише одна дія. Якщо ми говоримо про, наприклад, 10 редагувань, будь-яких, та, це таких дописувачів може бути ну, трошечки там, близько 900. Тих, хто робить понад 100 редагування, протягом місяця їх трохи більше 200. Тобто це насправді вікіпедистів не так багато, як може статися. І відповідно, скільки нас не так багато, ясна річ, що і статей багато, ясна річ, що інколи можливо, здається так, що інформація в Вікіпедії не завжди актуальна. Але тут важливо інше, що Вікіпедію насправді може редагувати кожен, і це може бути. Може, такими людьми можуть бути і може стати ви. Власне, протягом 2023 року українську Вікіпедію переглянули понад 1 мільйон 190 мільярдів разів різні сторінки, і це 99 мільйонів переглядів щомісяця. Власне, ідея Вікімарафону
автор ідеї. Точно ми не змогли встановити, хоч і всі редагування записувалися, але в різний спосіб, в різний час висловлювалися ідеї щодо проведення якихось заходів, які би допомагали зростати кількості дописів для Вікіпедії. Проте найактивніше просуванням цієї ідеї серед спільноти займався Ігор Костенко. Це Герой України, Герой Небесної Сотні. Він загинув 20 лютого 2014 року на вулиці, тоді ще Інститутській у Києві, під час Євромайдану та Революції Гідності. І, на жаль, він не дожив до реалізації тієї ідеї, над просуванням якої він працював. І перший вікімарафон, він був присвячений його пам'яті, він був проведений наприкінці квітня 2014 року. А з 2015 року вікі-флешмоб, згодом вікімарафон, це регулярно проводиться саме до дня народження української Вікіпедії. Тож цього року у нас вже такий собі ювілейний 10-й вікімарафон. Який от ми проводимо регулярно саме у цей час, наприкінці січня кожного року. Отже, що таке Вікіпедія, як вона працює? По-перше, треба розуміти, що Вікіпедію наповнюють волонтери. Тобто у нас немає оплачуваних редакторів, це не є місцем нашої роботи, це лише хобі чи захоплення. І ми це робимо у свій вільний час. Вікіпедію здебільшого наповнюють аматори. Фахівці, звісно, також є, але ну, левова частка дописувачів це все ж таки є аматори, яким цікава якась тема. І коли вони мають трохи вільного часу, звісно, вони хочуть, скажімо так, розповісти іншим про ту інформацію, яку вони десь знайшли в джерелах, написати про це або окрему статтю, або доповнити вже наявну. І звісно, що редагувати Вікіпедію може будь-хто, для цього не потрібно жодних дозволів, нічого такого. Тобто редагувати можете ви, саме ви. І крім того, Вікіпедії немає якоїсь централізованої редакції, немає якогось загального плану, якогось офісу. Тобто кожен з нас робить це з дому або з того місця, де є там доступ до інтернету, чи де зручно. І, власне, кожен пише про те, що йому цікаво і про що він хоче. Тобто це такий собі керований хаос. І це нормально. Але разом з тим волонтери між собою домовляються щодо загальних правил, які діють у Вікіпедії. То ці правила, про які далі піде мова, це правила, які погоджені якраз от дописувачами, активними дописувачами Вікіпедії, і яких от самі дописувачі вирішили, їх необхідно дотримуватися для того, щоб Вікіпедія залишалася енциклопедією. Тож для редагування Вікіпедії необхідно мати лише вільний час і бажання. Ну, також доступ до інтернету і доступ до джерел. Власне, це достовірність відповідаємо всі ми. Тобто ми, як дописувачі, які додають інформацію, тобто саме дописувачі і той дописувач, який додає інформацію, відповідає за правильність інформації, за те, щоб ця інформація була підтверджена джерелами. І також читачі якусь дрібну помилку, ну, наприклад, пунктуаційну, граматичну тощо. Тобто Вікіпедія – це чудовий приклад саме колективної творчості багатьох людей. У Вікіпедії всі рівні, незалежно від віку, статі, звань, статусу в реальному житті, досягнень, а також внеску до Вікіпедії. Тобто ми загалом всі рівні і всі ми маємо дотримуватися ну, загальних там, таких от принципів.
Правила Вікіпедії існують на основі філософії п'яти основ, про які піде мова далі. Ну і також у Вікіпедії діє правило консенсусу, тобто відсутні заперечень, суттєвих заперечень щодо чогось, або такі заперечення є непринципові і поодинокі. Ну, власне, на основі консенсусу ухвалюються загалом всі правила. Якщо консенсусу немає, то таке правило або така пропозиція вона не ухвалюється. Так. Так, на ці питання трошки пізніше відповім, які вже є. Чи може будь-хто переуправити будь-яку статтю, навіть про Лесю Українку чи Івана Франка? І написати щось неправильно. Так, це така ймовірність є. Тому що спочатку ми робимо внесок, а далі вже розбираємо, що з ним робити. Ну, в принципі, це от один з ключових моментів саме в Вікіпедії, що інколи може з'явитися якась недостовірна інформація спочатку. Але чи можна довіряти Вікіпедії? Ну, насправді Вікіпедії можна довіряти, тому що очевидний вандалізм він не проходить автоматично, тобто у нас є певні налаштування для його відкидання. Але також є команда патрульних, тобто це дописувачі, які беруть на себе додаткові громадські зобов'язання, скажімо так, перед спільнотою. Це також волонтерство додаткове. Є патрульні і адміністратори, які також перевіряють внесок інших користувачів, стежать за тими статтями, які становлять для них інтереси. Таким чином, вандалізм, загалом достатньо швидко у більшості статей вдається прибирати. Хоча, звісно, не завжди вдається з усіх статей прибирати, наприклад, якісь фактографічні помилки, тому що, знову ж таки, ми всі є аматорами, якщо говорити про більшість тем. Ми можемо бути спеціалістами в якійсь близькій темі, але це ж ну, це природньо, да? Тобто, тому тут, звісно, що Вікіпедії можна довіряти, але Вікіпедії треба і. Але довіряй, але перевіряй. Тобто до будь-якої інформації треба ставитися критично, як і до будь-якої для будь-якої інформації з будь-якого джерела, і перевіряти в тому числі на основі тих вказаних у статті джерел. Тобто, скажімо так, просто вірити на слово в Вікіпедії, ну, не завжди правильно. Тобто, якщо є в статті джерела, можна подивитися, якщо вони є в електронному вигляді, або якщо це книжка, там піти в бібліотеку і перевірити, чи ця інформація правдива. Отже, тепер ще кілька моментів. Да? Тобто тут уже прозвучало, що робити, от якщо є стаття українською, а хочеться іншою мовою. Ну, щоб вона з'явилася іншою мовою, треба увійти під своїм обліковим записом іншу мову і створити її іншою мовою. Але з англійською є один такий важливий момент, що там є обмеження на створення статей новачкам. Тобто, от в кожній спільноті можуть бути окремі свої власні правила. Ну, в англійській Вікіпедії, тобто, спочатку треба, ну, по суті, зробити там кілька сот редагувань, доповнюючи інші статті в Вікіпедії, і лише після того можна там почати створити щось своє. Якщо ви хочете віддати щось створити, якусь свою статтю, то, ну, мабуть, так не вийде, тому що прийдеться спочатку створювати чернетку, драфт, і потім хтось там її затвердить чи не затвердить, ну, це треба почекати. Це може бути затвердження умовно і через місяць, і через там тиждень, а може бути через кілька місяців. Або хтось не затвердить.
якщо, наприклад, стаття не відповідає правилам Вікіпедії. Ну, англомовного розділу, тобто кожному мовному розділі є свої правила. Це треба просто розуміти. В Вікіпедії ми взагалі мовні розділи, вони існують не за країнами, а за мовами. Тобто там країни, території у нас там десь 192 одиниці, да, а мовних розділів от вже понад 320. Якраз от про те, як дізнатися, що такої теми ще не існує, ну, я, мабуть, про це трохи пізніше. Про ці всі питання я трохи далі, тому що так ми і хочемо. Ну, так виглядає загалом головна сторінка Вікіпедії, тобто і ті важливі речі, на які ми маємо звернути увагу. Отже, для нас тут зараз буде важлива така от річ, як довідка. Довідка – це те місце, де містяться всі основні правила. Список правил, які можуть бути вам корисні, і також рекомендації, порад, які також вам будуть корисні як новачкам для редагування Вікіпедії. Про деякі, лише деякі з них найважливіші, які будуть справді, які є дуже важливими для вас як новачків, я згадаю. Отже, найголовніше це є 5 основ. Тобто це така свого роду конституція Вікіпедії. І всі інші правила підпорядковуються саме 5 основам. Тобто тій логіці, яка закладена в ці правила. Загалом Вікіпедії є достатньо такою логічною річчю, тобто всі правила вони є логічними і вони взаємопов'язані і витікають одне з одного. Тобто, ну, радше витікають з цих 5 основ. Але, звісно, зв'язок між кожним правилом, він також є от такий логічний. Тобто нічого такого алогічного в Вікіпедії у правилах немає. Тобто якщо ви не розумієте логіку цих правил, ну, тут я б сказав би так, вас, можливо, вам треба звернутися за детальнішу консультацію або ну, отримати більше досвіду, щоб на практиці зрозуміти оцю от внутрішню логіку. Власне, Вікіпедія – це енциклопедія. І оскільки будь-хто може редагувати, то Вікіпедія то завжди ще має бути, щоб можливо, можна було перевірити, внести. І тому обов'язковою вимогою це те, що необхідно додавати достовірні авторитетні джерела, додавати посилання на ці джерела інформації і діє заборона на пропаганду, просування і рекламування особистих, чи будь-яких, будь-чиїх думок, ідей, позицій і тому подібне. Вікіпедія – це, насправді, американський сайт, і сервери знаходяться в США. Це вам треба, скажімо так, розуміти. Чому це? Тому що це питання з точки правового, тому що ми одночасно діємо в законодавчих юрисдикціях як України, або ті, хто перебуває за кордоном зараз, вони діють в юрисдикції країни свого проживання чи перебування, а також юрисдикції США. І відповідно одним з ключових вимог міжнародних – це є питання авторського права, дотримання авторського права, тому просто там копіювати текст не можна. Ми маємо дотриматися нейтральної точки зору, наводити кілька точок зору у статтях, якщо щодо цієї проблеми такі існують. Є заборонено оригінальне дослідження, про це далі я скажу, і існують загальні правила поведінки, ну, які можна спростити до загальнолюдської етики в комунікації між людьми. Ну, і ще є таке от маленьке правило, що сміливо редагуйте, і це буде збережено для нас. Отже, при написанні статті слід обов'язково писатися на джерела.
Тобто на ту публікацію вона може бути будь-якою паперовою, електронною, але та інформація, яка містить інформацію з цієї теми, звідки ви взагалі ви це прочитали? Якщо, наприклад, інформації, і це стосується взагалі будь-якої інформації, яку ви додаєте до Вікіпедії. Тобто будь-яка інформація, яку ви додаєте до Вікіпедії, вона має базуватись на опублікованих джерелах. Тобто ця інформація вже кимось раніше була опублікована. Чому це важливо? Тому що це, по-перше, і питання перевірки інформації, це підвищення довіри до Вікіпедії, це перевірка різних неоднозначних тез, окремих фактів, дрібних деталей. Воно мінімізує суперечки між дописувачами, це уникнення звинувачень у плагіаті і крадіжки інтелектуальної власності, тобто порушення авторського права, питання дотримання нейтральної точки зору, ну і також корисне для читачів, які хочуть детальніше ознайомитися з якоюсь темою. Види посилань на джерела, їх кілька. Це примітки, виноски в самому тексті статті, це джерела, тобто те, що, наприклад, не знаю, там, курсових робіт в університеті ми пам'ятаємо як розділ джерела та література. Да? В Вікіпедії це загалом називається джерела. Тобто це список тих публікацій, на які були використані у статті основних публікацій. І є посилання, тобто це дотичні до теми електронні ресурси. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про статтю про Харків, з якого я, то, наприклад, в посиланнях буде посилання на сайт Харківської міської ради, як корисний ресурс інтернету. Загалом, от так вони десь структуруються і групуються. Самі джерела, да, тобто типи джерел. І також може бути розділ рекомендована література. Тобто цю публікацію, наприклад, ви не використали у своїй статті, але знаєте, що вона, наприклад, існує. І може бути корисна для читачів для подальшого ознайомлення з темою. Тобто ви, наприклад, не читали її. Просто бачили, що десь є, вона є в списку. В якомусь списку публікацій на цю тему. Тобто ми завжди вказуємо ті джерела, які ми самі читали, а не те, що там, ну, а не жодного іншого там умовного махляжа. Авторитетні джерела – це правило, яке пов'язано також з цим посиланням на джерела, тому що далі ми говоримо про те, які мають бути ці джерела. Вони мають бути надійними, тобто це достовірні матеріали і публікації, яким можна довіряти. Тобто це не фейк, не вигадка, не маніпуляції, не якесь викривлення чи перекручення. Вони можуть бути як друкованими, так і електронними, тобто книги, статті, це можуть бути ЗМІ, вони також можуть бути друкованими та електронними, інтернет-портали, тобто або як окремі веб-сайти, які заслуговують довіри. Вони мають бути відкриті. Тобто вони мають бути доступні та охопні. Тобто, дивіться, тут можна навіть радше я поясню так, що, наприклад, особисті документи, ну, наприклад, паспорт людини, це не буде доказом для Вікіпедії щодо дати народження, тому що це особистий документ. Він не є публічним документом. Так само масові це, скажімо так би мовити, це не просто там якась листівка, яку можуть там роздавати, там, наприклад, під час виборів. Це має бути, ну, регулярно, щось, що, наприклад, хоча би регулярно видається, або що має, ну, нормальні вихідні дані. Наприклад, книга, чи це там газети, бо їх набагато вже стає менше, ну, наприклад, електронне ЗМІ. Да? Тобто, тут це більш зрозуміло. І вони мають бути певною мірою також ще й публічні, тобто відкриті, в тому сенсі, що ну, архівні джерела ми не дуже використовуємо. Тобто, якщо вони знаходяться в архіві саме в друковому, ну, матеріальному вигляді, наприклад, написані на папері, так?
тому що доступ до архівів є обмеженим, і перевірити інформацію з цього архіву, ну, складно. Водночас, наприклад, книга, вона є такий принцип, як обов'язковий екземпляр. Тобто в кілька бібліотек треба посилати обов'язково один примірник книги в різних регіонах України. І відповідно можна бути в кількох різних містах, кілька різних дописувачів можуть піти в бібліотеку і перевірити. Плюс доступ до бібліотеки набагато простіший, ніж до архіву. Ну, це такі от кілька таких от важливих моментів за увагу. А незалежні джерела це ті, які не є ангажованими або рекламними. Тобто, справді немає зв'язку автора чи колективу, наприклад, ЗМІ, тобто немає конфлікту інтересів у них з, наприклад, людиною чи організацією, про яку вони пишуть. Ну, наприклад, мова йде простіше, да, там, плюси висвітлюють діяльність Ігоря Коломойського. Да, та там є очевидний конфлікт інтересів, як там, ну, де-юре вже колишнього власника, але цей конфлікт інтересів існує. Відповідно, вони не можуть бути незалежними і нейтральними для у висвітленні цієї проблеми. Ну, бо вони якби захищають свого васала. Да? І тому треба використовувати незалежні джерела, тобто інші медіа, які будуть більш незалежними і нейтральними у висвітленні цієї проблеми. Це от один з прикладів. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, щодо про якусь людину чи організацію немає авторитетних джерел опублікованих, навіть якщо ця тема значуща, ну, особа, організація, то, на жаль, створити статтю неможливо. Тобто спочатку мають бути джерела, а потім вже стаття. І якщо якоїсь інформації немає в джерелах, то додавати до статті її не можна. Це от достатньо важливий принцип на Вікіпедії, про який треба пам'ятати. Водночас неавторитетними джерелами є соціальні мережі: Facebook, Instagram, Telegram, там що там ще є, всякі канали там не знаю, там WhatsApp, відео з YouTube, або YouTube це відеохостинг і так далі, тому подібне. Тобто оці от типу джерела не можна. Ангажовані публікації, тобто рекламні, тобто новини компаній, наприклад, або там щось таке, партнерські матеріали, будь-де які є от конфлікти це інтересів, про які я згадував. А оце все також не можна. В Вікіпедії ми пишемо на основі тексту. Лише текстові джерела. Якщо відео, наприклад, з YouTube є якась там інформація важлива, ну, спочатку має бути текстовий варіант розшифровки, і потім це вже текстовий варіант можна використовувати як джерело. Такий загальний принцип у Вікіпедії. Звісно, є там свої нюанси, але, ну, скажімо так, я не буду лізти дуже багато в дібрі, тому що ці нюанси, мабуть, ви не дуже добре запам'ятаєте, і це буде перегруз інформації для вас. Якщо у вас когось буде там інтерес окремий, ви можете потім окремо до мене звернутися, там будуть мої контакти, координати, і ви можете на основі цього отримати більше там детально розгорнуту. Дивіться, перевірність означає, що оскільки будь-хто може редагувати, то будь-хто може і перевірити. Тобто ми всі можемо перевіряти один те, що написав інший користувач. І перевірити саме,
чи правильно от він написав, тому що інколи може бути, що у статті написано по одному, а в джерелах може бути не мати, не бути, наприклад, про якусь людину. А в джерелі немає згадки про цієї людини в принципі. Ну, тобто людина трошки прибрехала там, типу, волав оману людей, що ніби джерело є. Тобто таке от з моєї практики трапляється, ну, відносно регулярно. Тому інформація, яку ми не можемо перевірити, порушує правила Вікіпедії, і її може бути вилучено. Тому взагалі критерієм для включення до Вікіпедії будь-якої інформації є факт, який наведений в джерелах, можливість перевірки цього факту у цих джерелах, але не його істинність. Що це означає? Простий переклад. Є теорії походження держави Київська Русь. Є кілька теорій. Нормандська, автохтонна і навіть хозарська. Ми не говоримо про, насправді, ми можемо там, є наукова дискусія з цієї теми, але в загальних рисах мова йде про те, що ми не говоримо, ми в статті не можемо стрікати з них єсти. Бо, на жаль, ми, ну, я історик за фахом, і скажу, я не можу сказати, яка із них істина. Щось, насправді, є істина десь посередині. Тобто, чисто якоїсь теорії в реалії немає. Да? Але, тобто, і до будь-якої проблеми, будь-якої теми ми також підходимо з цієї точки зору. Що саме питання наведення цих різних тез, але не того, що от одне от безперечно істинне, а інше ні. Ну, крім науково доведених фактів, що, наприклад, Земля – це еліпсоїд, так, а не те, що вона є пласкою. Бо є ті, хто вірить, що Земля пласка, да? На трьох слонах і так далі. І також питання доречності відповідності інформації. Тобто деякі факти можуть бути занадто дрібними для того, щоб бути висвітлені в якійсь статті. Або ж мова йде про те, що, наприклад, локальні ЗМІ територіальних громад, вони є чудовим джерелом інформації саме про ці громади, про ті події, які відбуваються у них, про населені пункти цих громад. Але такі публікації не доведуть, наприклад, значущість особи чи організації, тому що для доведення значущості особи чи організації необхідні національні та регіональні ЗМІ. Тому що ми маємо розуміти, що значущість – це вплив на життя, ну, хоча б якогось окремого регіону, ну і тим більше країни. І, власне, якщо якогось факту немає у публікації, то його не може бути у статті. Навіть якщо ви про це знаєте особисто. От ви знаєте, що це було. Але якщо про це немає, ніде опубліковано, такого додавати до Вікіпедії не можна. Тобто оця інформація зі слів, додавати її не можна в жодному разі. Тому що, ну, це буде порушенням правил, і, в принципі, таку інформацію приберуть рано чи пізно. І будь-який патрульний має на це право. Це право, якби, умовно, заговорено спільноту. І загалом ви маєте розуміти, що відповідальність за наведення джерел і доказовість як будь-якої інформації несе той дописувач, який додає цю інформацію до статті. От ви додаєте якусь інформацію, треба додавати джерело. До речі, коли я згадував про свій перший внесок, якраз я порушив оцей от нюанс. Я не додав джерело до того, про що я написав, про те, що у Харкові ліквідовують трамвайну лінію в центрі міста. Я тоді порушив ці правила. Тобто, ну, такий от в мене був перший досвід. А це приклад того, якою може бути стаття. Тобто, це от гарно верифіковано, бачите, от в квадратних дужках маленькі цифри. Це от
Це гарна верифікованість, але ясна річ, що ви спочатку не зможете писати так, тому що для цього потрібен реально досвід, реально навички, вміння писати. Але це те, до чого треба прагнути. Тобто потихеньку, поступово, помаленьку іти, набиратись досвіду, і тоді ви зможете писати такі статті. Тобто це просто як приклад. Да? І не треба боятися, що такими мають бути всі статті. Не всі статті є такими. Більшість є насправді достатньо ще в умовно-зародковому вигляді. Ця стаття має позначку вибраної статті, однією з найкращих взагалі у Вікіпедії. Але це просто як приклад, показує як приклад. А не для того, щоб там умовно, щоб ви боялися, що от лише так треба робити. Ні. Для початку треба починати з чогось простіше. І або ж інший бік перевірності, це коли, от, наприклад, є окремий розділ у статті про якесь село, але немає джерел. Тобто ми не знаємо, на основі чого це написана інформація. Може, ця інформація правдива, може ні. Тобто в Вікіпедії працює принцип сумніву. І відповідно, треба додавати джерела. Причому, якщо це достатньо велика вже стаття, то треба додавати саме винос. Ну, велика, як там десь вже достатньо великих, там понад 7-8 абзаців, тоді вже треба додавати винески. Якщо ви писали на основі там кількох джерел, да, наприклад. Або якщо у вас лише одне джерело стосується якогось окремого факту статті, тоді да, треба обов'язково додати оце от у вигляді винески. Бо в такому вигляді таку інформацію треба вилучити зі статті за правилами Вікіпедії. Критерії значущості це. Зараз я гляну ще кілька питань. І тоді, якщо інформація особистого досвіду, ну, це ваш досвід, але він не опублікований. Тобто, ну, ви маєте певний досвід. Що це не де не опубліковано в якійсь книзі, якійсь публікації, то це ніяк. Якщо є на це певна публікація, ну, скажімо так, якась книга, якийсь підручник, якийсь публікація у ЗМІ, то тоді, да, це можна це послатися. Ну, в іншому вигляді ні. Тобто ось так. Так, і скільки мінімально бути посилань? Насправді ми говоримо про джерела. Джерел має бути хоча б кілька в загальному. Але якщо це універсальна енциклопедія, ну, наприклад, енциклопедія сучасної України, то загалом може бути і одне джерело. Але тут питання радше залежить від того, наскільки буде значущою тема. Тобто, якщо ця тема висвітлена в універсальній енциклопедії, вона значуща. Якщо в галузевій, вона, ну, загалом вона значуща. Якщо її в галузевій і універсальній енциклопедії немає, то ця тема йде за загальними критеріями значущості. Зараз про них поговоримо. Ну, збірники наукових праць, це вже є, це не є, це вже в сенсі архіви з інформацією. Ну, Google поміч, що я вам скажу, я шукайте, де є подібні збірники наукових праць. Їх випускає по кілька будь-який там університет, але, скажімо так. Але треба розуміти, що з наукою у нас все дуже погано. У нас міністр освіти плагіатчик, наприклад, ректор К. Харківського університету Каразіна її спіймала на плагіаті, і вона судиться, щоб заборонили згадувати, що вона попалась на плагіаті. Ну, коротше, у нас з освітою і наукою все дуже погано, і керують наукою і освітою, скажімо так,
Люди з сумнівною репутацією. На жаль, такі речі. Він ще про PDF, чесно кажучи, не розумію. Ну, тобто, послатися на PDF можна. Про що? А про що? Ну, зробити посилання на PDF-файл, який там є на якомусь ресурсі. Ну, який на будь-яке посилання з будь-якого іншого ресурсу. Я просто не зовсім розумію, про що мова. Окей, тепер критерії значущості. Скажу відразу, що це найскладніше правило для всіх вікіпедистів. Через це точиться багато дискусій. І це нормально. Тому що значущість це достатньо, ну, скажімо так, непроста річ. Тому це загалом домовленість між дописувачами, що певна тема може бути описана в окремій статті. Але є як ознаки, які дають автоматичну значущість. Ну, наприклад, президент, керівники країн, керівники урядів країн, депутати національних парламентів, так і деякі речі, які ну, не є очевидними для значущості. Ну, наприклад, яка межа для значущості для якогось громадського діяча. Тобто, і відповідно далі виникає питання, що ну, за правилом це ми говоримо про те, що це значущої теми є у істотного висвітлення у незалежності. Належних, надійних, авторитетних джерелах. Ми якраз згадували про і незалежні, і надійні оці авторитетні джерела. Так? І тепер ми говоримо про те, що має бути істотно. Тобто значущість вона не тимчасова. Тобто вона має зберігатися постійно. Тобто це приклад того, що, ну, наприклад, окей, була історія про те, що якась одне з американських видань публікувало рецепт борщу однієї з жіночки з України. Це не робить її значущою. Бо рецептів борщу сотні. Просто ну, опублікували там в поважному міжнародному виданні. Ну, добре. Вона отримала свої 15 хвилин слави, але від того вона не стала значущою. От якби про її рецепт борщу як унікальний писали там, умовно постійно різні видання, і українські, і міжнародні, з багатьох країн світу, тоді очевидно, що ця жіночка стала би значущою. Тобто значущість трошки інша річ. Тобто це не те, що просто є там кілька згадок про людину в джерелах. Ні. Широта висвітлення теми взагалі вона дає можливість написати енциклопедичну статтю. Тобто це наявність якоїсь біографічної інформації. Тобто там, наприклад, прізвище по батькові, дата місця народження, освіта, якісь елементи з біографії людини, ну і так далі, тому подібне. Тобто загалом мінімальний розмір статті, ну, загалом це. Ну, хоча би там кілька абзаців. Це от мінімально нормальний розмір. А статті, де там умовно лише можна написати два рядки тексту, вони, скоріше все, вони будуть вилучені через те, що от вони за короткі. А в Вікіпедії заборонена реклама і самопросування. Тобто, якщо не є значущою якась тема, то ну, зазвичай вікіпедисти вважають, що це вона написана з метою рекламування. Якогось там умовно там незначущі у нас автоматично там заступники міністрів, депутати місцевих рад, ну і тому подібне. Власне, коли ми говоримо про тему, якою може бути значущою тема, ну от приклад, да, от вплив науково-технічної революції на набудову традиційних музичних інструментів на Дніпрянщині. В 30-х роках 18 століття. Очевидно, що це тема гарна для там, якоїсь публікації в науковому часописі. Але це не тема для окремої статті, тому що
якраз от з цієї публікації можна додати інформацію, там, наприклад, і науково-технічної революції, статтю про науково-технічну революцію, і про українські народні музичні інструменти, і про Надніпрянщину. Ну, в різні частини цих статей. Там, умовно, там, одне-півтора речення, мабуть, не більше, тому що вони достатньо великі і охопні. А хронологія тут ми лише там десятиліття 18 століття. Ясна річ, що історія ж і народних музичних інструментів, вона охоплює набагато більше проміжок часу. Другий момент, про який я хочу сказати, який справді є непростим і важливим, це питання авторського права. Авторське право – це законодавча норма. В Україні це вона регулюється законом України про авторське право та суміжні права в редакції 2022 року. Вона визначає, що автор будь-якого твору, тобто це може бути книга, стаття, публікація, фотографія, малюнок, музичний твір, пісня, відео тощо, мають виняткове право власності і право розпоряджатися цим твором. Тобто робити його публічним, отримати за його публікацію плату, винагороду, продавати твір іншій особі, в тому числі і з правом розпоряджання. Автором чи авторами є особи, які створили цей твір, написали його. Якщо це фотографія, то та людина, яка натиснула на кнопку спуску фотоапарату, то от реально от вона фотографувала це. І так далі, тому подібне. Водночас у Вікіпедії діють вільні ліцензії, зокрема, вільна ліцензія, яка дозволяє комерційне використання матеріалів з Вікіпедії третіми особами. Тобто, умовно, якщо я хочу завантажити свою фотографію, на яку в мене є авторські права до Вікіпедії, то її може використати будь-хто в будь-якій країні світу і продавати у вигляді листівок. І це буде нормально, тому єдине, що він має вказати, зазначити моє ім'я, тип ліцензії, який я використав, і також звідки він це взяв. Бо в іншому разі це буде порушення авторського права, і я за це можу відсудити кругленьку суму. Навіть так це діє. Тобто вільна ліцензія, вона, будемо так говорити, означає, що авторське право на текст чи на медіафайл зберігається за автором у будь-якому вигляді. Просто у вільній ліцензії не потрібно письмового дозволу, як потрібно, наприклад, у стандартній, у традиційному авторському праві. У традиційному авторському праві на використання, наприклад, кимось іншою людиною цього тексту необхідний письмовий дозвіл. Такі законодавчі норми, ну це міжнародні норми. Тобто це діє так в усіх країнах світу. І тому для того, щоб використовувати будь-там, наприклад, тексти, які захищені авторським правом у Вікіпедії, необхідно їх переписувати своїми словами. Тобто зробити рерайт. Тобто зробити унікальний текст, не викривляючи факти. Факти та ідеї, вони не захищені авторським правом. Там, ну, там є свої нюанси щодо ідей, тобто, але для написання от, у Вікіпедії, якщо вони є публічні, це вже публічно, вони не захищені авторським правом, захищена лише форма їх подачі. Тобто текст визначена автором послідовність слів. Якщо, грубо кажучи, порівняти вільні ліцензії і традиційне авторське право, то ми побачимо, що, ну наприклад, да, будь-яке зображення, будь-який текст, це неважливо. А в вільній ліцензії можна вносити зміни без дозволу чи сповіщення автора.
у традиційному авторському праві за погодженням з автором лише і винятково. Комерційне використання у першому випадку без будь-якого дозволу попередження автора, у другому лише погодження з автором. Створення похідних робіт можна у вільних ліцензіях без будь-якого дозволу чи сповіщення, у другому випадку неможливо. Ну і від завантаження, наприклад, до Вікісховища або копіювання текстів до Вікіпедії можна відразу, ну, а в традиційному авторському праві 70 років після смерті автора. Ну, або реабілітацію. От, наприклад, нещодавно реабілітували Сергія Параджанова, от відлітково 70 років після того, як його реабілітували. То його твори стануть, які він там писав, наприклад, вони вже перейдуть до спільного надбання через 70 років, тобто вже у 2000, якому виходить, да, 90. Дуралекс, Садекс. І, власне, Вікіпедії необхідно дотримуватися авторських прав на світлини, на текстові світлини. Тобто ми маємо тексти переписувати власними словами. Не можна завантажувати фотографії зі сторонніх ресурсів. Тут було питання щодо рисунків, да, там, ну, тобто лише ті фотографії, які ви зробили, вони є або лише вашого авторства, такі можна завантажувати. Інші не можна. Інші буде порушенням авторського права. Ну, такі правила. Ну і тексти, які порушують авторське право, вилучаються. І ставиться такий некрасивий шаблончик. Ну, мабуть, це не дуже добре, коли от, ну, тобто, в цій статті просто взяли, скопіювали текст із сайту університету. Ну, от, потім статтю вилучили. Але перед вилученням поставлено було такий от шаблончик. Як попередження. Правило про оригінальні дослідження, жодних оригінальних досліджень визначає, що публікації чи інформація, які не викликають довіри, які не мають підтвердження в опублікованих надійних джерелах, або досі не опубліковані, їх не можна додавати до Вікіпедії. Через введення в оману читача. Через можливість, да, їх слід вилучити зі статті. Простий приклад. Ну, от є стаття, у якій немає жодних джерел. Насправді це якраз і порушення її перевірності, і порушення якраз оригінального дослідження. По суті, це є от, і тим одночасно порушення відразу двох прав. І таку статтю, ну, за правилами необхідно вилучити, тому що ми не знаємо, на основі чого воно написано. Тобто, якщо ви не додали джерел, наприклад, писали з паперової книги, і не можна підтвердити інформацію з електронних джерел, ну, така стаття може бути вилучена. За правилами. Тому от додавати завжди джерела, воно є важливим. Бо ми не можемо цій інформації довіряти. Ну, а звідки ми можемо гарантувати, що це не вигадка? Тут питання про переклад. Переклад можливий. Дивіться. Переклад з, ну, взагалі перекладати з російської я вам не рекомендую використовувати читати взагалі російську Вікіпедію. Тому що там у більшості випадків, як завжди було в перекладах іноземних творів в часи Савка, так і зараз некоректні речі там тупо перекладають і викривляють. Ну, пишіть, як ви їм хочете. Да?
вивчаємо іноземні мови і перекладаємо з англійської, там, німецької і тому подібне. Але ми маємо пересвідчити, що ця інформація відповідає правилам Вікіпедії. Тобто, якщо стаття в російській Вікіпедії буде з порушенням авторського права, ну, ви перекладете, все одно порушення авторського права. Якщо статті не буде достатньо джерел, ну, це буде порушення, знову ж таки, верифікації інформації, перевірності інформації. Тобто тут треба завжди дивитися, чи відповідає ця стаття правилам Вікіпедії. Ну, це першочергово, на будь-якому мовному. І тоді переклад він можливий. Але є один моментик, про який потім я покажу, який необхідно також робити, щоб не порушувати авторське право тих дописувачів, які писали ту статтю в іншій мові. В іншому мовному розділі. Ну і нейтральна точка зору це правило про дотримання нейтральності, безсторонності і неупереченості. Да? Тобто ми маємо бути нейтральними, незалежно від як ми можемо ставитись до певного предмету там, статті, і представляти всі можливі точки зору на нього. Тому треба використовувати саме нейтральну, неупереджену тональність стилю викладу. Ясна річ, що бути нейтральним складно, тому якби є правило, що не рекомендується писати статті про себе, про своїх рідних, друзів, суперників, викладачів, керівників, свою компанію чи установу. Ну, це загальне правило. Уявіть собі, що ви пишете статтю для опонента, щоб його переконати. Або розвінчуєте якийсь фейк чи спростовуєте брехню, але не без жодних емоцій та от особистих переконань. І нарешті це просто кілька прикладів, да, нейтральності. Приклад перший це стаття про Голокост в Україні. Тут є розділ про участь українців в антиєврейських акціях і є участь порятунку євреїв-українців. Це складна історія, було різне, на жаль, але необхідно описувати і те подавати, різні точки зору, різну проблематику на різні аспекти проблеми загальної проблеми. Про те, що в Голокості в Україні брали участь, на жаль, українці. Або ж інша річ, це такий собі приклад, як неправильно, як не треба писати статтю, тому що вона є не нейтральною і ангажованою. Такий собі панегірик, це стаття про мера Бучі пана Федорука. Ну, наприклад, багато зусиль покладено для розбудови сфери відпочинку міста. Анатолій Федорук багато уваги приділяє житловому питанню. Ну, вибачте, я читаю, ніби читаємо якусь газету типу «Правда». Газета «Правда» пише правду. Ну, коротше, от так писати не можна. Це порушення авторства. Ну і таку інформацію, такий текст, такі статті зазвичай також получає. Не знаю, я просто зробив паузу, тому у мене все нормально. Чутно? Так, Так, чутно. чутно. Ну, просто я зробив паузу, мабуть. Окей. І ще кілька моментів, про які треба згадати. Перше, це категоризація. Категоризація це система упорядкування статей за певними темами. Оскільки у нас понад 1,3 мільйони статей, і кожна стаття це окрема сторінка, то їх якось треба упорядкувати. Упорядковуються вони за категорією, тобто за певними темами чи характеристиками, до яких належить. Чи якими володіє об'єкт, предмет, явище, людина або інша жива істота живого світу, про яку не є окрема стаття.
Одна стаття може належати до великої кількості категорій. Ну, от, приклад, стаття про Мустафу Джемілєва. Вона належить до багатьох категорій, і це нормально. І категорія, ви маєте розуміти, що вона не є ієрархічною, а вона схожа на граф. А щоб, ну, ті, хто не зовсім розуміє, що таке граф, я поясню, що, ну, уявіть це як ліана. Да? От вона, це переплетені між собою різні гілки. Да? Тобто, от приблизно це таким чином є і категоризація Вікіпедії. Вона не є там якоюсь чітко побудованою, вона є от радше схожа на цю ліану. Ще важливий момент, тобто в будь-якій статті має бути хоча б одна категорія. Ну, а краще, якщо їх кілька. Тобто, як добирати категорії, я просто скажу, що це ми робимо за прикладом. От як подібні статті з цієї теми, так само ми добираємо статті до своєї статті. Тобто, один з перших принципів, якщо ви не знаєте, як за статтю, подивіться, як написано у іншому. Як написано в якійсь іншій статті. Ну, подібні за обсягом, да, наскільки у вас є джерела. Тобто, ми просто, скажімо так, до певної міри це схоже, що робити за попереднім досвідом, робити у подібний спосіб. Так вийде статті насправді. Це от просто один з простих прикладів, як у нас це існує. Да, є там свої нюанси, але це вже нюанси, коли є вже набутий досвід і є розуміння, як це працює. Другий момент – це енциклопедичний стиль. Тобто енциклопедичний стиль – це окремий стиль. Це не науковий, це не науково-популярний, це от окремий стиль. А йому притаманні стислість, лаконічність, чіткість, послідовність і точність викладу інформації, безсторонність і беземоційність, популярність прикладу для широкої аудиторії, відсутність високофахових термінів і професійних жаргонізмів. Тобто, умовно, ви пишете на загальну аудиторію, щоб цей текст міг зрозуміти, наприклад, і старшокласники, ну, людина, яка абсолютно нічого не розуміється в сфері. Ну, наприклад, ви пишете про авіоніку літаків, так, щоб, грубо кажучи, людина, яка лякається від слова авіоніка, вона зрозуміла, про що там йде мова. Ну, ті, хто не розуміє, це авіоніка, це умовно система приладів, які встановлені на літак, за якими відбувається його управління в польоті там, і тому подібне. Да? Тобто це, ну, простіше, ну, наприклад, це от авіагарі, один з елементів цієї авіоніки, це авіагорі, це так, цифровий авіагоризонт. Ну, окей, це от, от якраз приклад того, щоб було приклад про що якраз наведення такого певного контексту. Структура статті, ну, загалом дивіться. Тут приклад того, якою може бути стаття. Але жирним позначені обов'язкові структурні частини. Тобто має бути вступ, позначення предмета статті, має бути хоча б один або кілька розділів. Далі має бути список джерел і обов'язково хоча б одна, бажано кілька категорій. Тобто для найпростішої статті це цілком достатньо. Ясно, що коли стаття почне розростатися, то треба і робити більш складнішу структуру самої статті, і потрібно буде додавати і примітки, і, можливо, потрібно буде додавати посилання і тому подібне. Тобто це от, але от для невеликої статті, от, ну, те, що ми називаємо на мові вікіпедистів стабом, це от кількох елементів, які позначені жирним, цього буде цілком достатньо. Тобто, от так. Далі, про що можна писати? Там взагалі про будь-що. Будь-що вам цікавить.
то будь-які поняття, об'єкти, процеси, явища, біографії людей, помітні та важливі установи організації в житті країни або окремого регіону. Важливі підприємства там і справді були, справді реально великі компанії. Історичні і поточні важливі події, краєзнавча тематика, країнознавча тематика. Ну, будь ласка, це абсолютно дуже важливо. Просто скажу, що, ну, мабуть, для нас зараз не зовсім не дуже актуально, але треба розуміти, що Вікіпедія впливає на залучення туристів. Тобто якісна стаття Вікіпедії про свій населений пункт, це, ну, він було наукове дослідження, що поліпшення навіть якості невеликої статті на 2000 знаків збільшувало це про міста Іспанії була. А статті були, наприклад, там німецькою, французькою, іспанською. Тобто з країн, куди звідки туристи їхали до іспанських міст. Так от, це збільшувало кількість ночівель іноземних туристів середньо 9%. Тобто, чим якісніша стаття, тим більше туристів місто може до себе могло приїхати до якогось іспанського міста. Ну, для нас це не можливо на зараз це не актуально, але ну колись це також стане актуальним, тому про якість статей про свої міста ми також маємо про це подумати. Ну і питання, як створити брифову запис. Я про кілька речей, кілька моментів розкажу. Дивіться, якщо у вас немає щоб облікового запису. Ну, якщо у вас є обліковий запис, ви маєте просто увійти в нього. А якщо немає, натиснути на кнопку «Створити обліковий запис». Ну, і він десь ось тут знаходиться у верхній правій частині екрану. От на самому горі. Вам треба створити обліковий запис, і далі вам треба вигадати собі ім'я користувача. Тобто нікнейми всі унікальні, тому от якісь вже можуть бути зайняті, якісь ще не зайняті. Собі також вигадати собі пароль. Він має містити не менше 8 символів. Я рекомендую, щоб ви не забули ані нікнейм, ані пароль собі кудись записати. Ну от просто записати, тому що ну це реально рекомендація. Наприклад, може бути звичайний текст файл на комп'ютері. От, але щоб ви не забули, десь цей файл знаходиться. Також двічі треба ввести пароль. Да? Я прошу вказувати завжди електронну пошту, тому що якщо ви забудете пароль, це дозволить вам відновити доступ до свого облікового запису. Тому що тоді вам на пошту прийде сповіщення про те, що хтось там скинув пароль, і таким чином ви зможете відновити до нього, до свого облікового запису доступ. Єдине, не забудьте обліковий запис. Бо якщо ви забудете, як називається ваш обліковий запис, і забудете пароль, то ну, вам ніхто не допоможе відновити доступ до нього. Бо банально ні в кого. Навіть тих людей, які займаються підтримкою функціонування Вікіпедії, вони є там розробниками, да, вони отримують зарплату від пожертв, які збираються по всьому світу, але вони не мають доступу до такої інформації. Ніхто не може відновити, якщо ви забудете. Тому от запишіть собі кудись і також підтягніть під свій обліковий запис електронну пошту. Тобто плюс на електронну пошту вам будуть приходити сповіщення, наприклад, від інших користувачів. Це достатньо дуже зручно. Якщо, наприклад, хтось вам напише на сторінку обговорення. Також треба буде ввести капчу захист від автоматичного створення облікових записів і натиснути «Створіть ваш обліковий запис». І тоді він з'явиться. Також відразу зробіть запит на підтвердження електронної пошти. Вам на пошту прийде лист.
У вас є лише 7 діб для того, щоб підтвердити це. Тобто краще зробити це відразу, відповісти на пошту, там, наприклад, на своєму смартфоні і підтвердити, що да, ви реєстрували. Тоді буде пов'язана ваша пошта з вашим обліковим записом. Не бійтеся за питання персональних даних, тому що я б сказав так. Вікіпедія це є одна з найнадійніших систем в світі і захисту персональних даних. Навіть питання, з якого IP хто куди входив, він не видається правоохоронним органам. Тобто треба бути, по суті, міжнародним терористом, ну, типу там Усама бен Ладен там. Лідери Хамасу і так Хезболи, там, ну, таких от дуже специфічних організацій, да, які займаються міжнародним тероризмом. Да. І да, тоді, от тоді треба, от тоді можуть бути видані ці дані. Навіть які от, не це от просто так, а просто якщо є там є звичайний запит від якогось правоохоронного органу, навіть якщо це ФБР, ні. Треба докази, що це справді вагомий злочин. Ну, єдині типи вагомих злочинів це умовно розповсюдження дитячої порнографії, ну і так далі. Ну і подібне. Тобто справді злочини, за які найдовші терміни ув'язнення. Ну і там наркота і так далі. Ну, це так. Відхилення від теми. Але я скажу чесно, що за безпеку персональних даних боятися. Отут, на відміну там, від всяких фейсбуків, бамбуків, інстаграмів, постаграмів, телеграмів і прочі єсть. Там персональні дані продаються самими цими корпораціями дуже, дуже легко і дуже просто. І ви на це підписалися, коли реєструвалися цих соцмережі. От якось так. Ну і тут вказані далі мої контакти. Якщо у вас будуть якісь інші питання, тобто можна через Facebook, можна через email зв'язатися зі мною, можна задати. Якщо у вас є питання голосом, то, ну, скажімо так мовити, я може відповім на них. Дякую за увагу. І зараз ми зробимо невелику практику. Якщо нікого немає питань. Якщо є, задавайте. Так, щодо сертифікатів, це не до мене, це, мабуть, до Олени. Так, після цього сертифікати не планували. Сертифікати в нас після зустрічі для учителів, для освітян. Тобто цей тренінг він не розрахований сертифікату, тому що Ні, ні. він трошки в іншому проєкті, да, у нас. І, але якщо ви напишете нам на той пошту Wikimedia Україна, info@wikimedia.ua, то звісно, що ви можете отримати інформацію про актуальні курси для освітян там, або там, для бібліотекарів, тощо. І тоді ви можете до них долучитися, і за ці курси можна отримати сертифікат. Чи є питання щодо права? Що? Все настільки зрозуміло? Доброго дня, вітаю, Сергій. Можете, будь ласка, розповісти, як з чернетки зробити статтю, яку бачать усі? Бо зробив чернетку і не можу зрозуміти, як її перевести у повноцінну. Ну, можна просто взяти, скопіювати і вставити. От, тому що ви писали в чернеці, а треба, от, дивіться. Ну, я трошечки, добре, я зараз тоді покажу кілька речей, ну, зараз. Так. Я тоді зараз покажу кілька речей, які
Проєструй свій екран. Так. Отже, дивіться. Коли ми хочемо створити якусь статтю, ми маємо там якось її назвати. Да? Ну, наприклад, не знаю, абракадабра. Я просто, так би мовити, публіку. Щось таке, да? Вам далі потрібно натиснути сюди. Ну, оскільки я працюю в коді, у вас з'явиться ось десь такий екранчик, і далі вам треба просто в тій статті, ну, наприклад, да, от тій статті, яка там є у вас, натиснути також от редагувати, там буде редагувати у вас, скопіювати текст і вставити от моментом редагування щось сюди. Да? І тоді далі перевірити, опублікувати сторінку. Ну, це от простий приклад. Як створити сторінки. Але я просто, ну, сьогодні в мене трошечки інша була тема, показати, як перекладати. А показати, як створити з нуля, ну, я планував, у нас ще буде 2 лютого. Такий от онлайн-тренінг, і на ньому я планував показати саме, як створити статтю з нуля. Тому, так би мовити, ну, це те, що я можу вам підказати. А єдине, що, ну, перевірте, чи наскільки це значуща тема, бо, ну, насправді світ Вікіпедії. Я не буду вас лякати, але я скажу чесно, що світ Вікіпедії, він достатньо своєрідний, і, ну, у нас все ж таки питання щодо, ну, скажімо так, у нас, як вам пояснити, мабуть, все-таки до авторського права, ну, взагалі до правил. Ну, незнання правил, навіть якщо це новачок, ну, тому це питання бути морально цього тону. Оце не те, щоб я не хочу вас лякати, але я прошу ставити з розумінням, тому що ми всі через це проходили, тобто і, ну, вікіпедисти, і, повірте, це от природній процес. Тобто це не, якщо ви там вашу статтю там поставили шаблон там, чи можливо навіть вилучили, це не означає, що треба, от, що вікіпедисти, вони такі погані. Це радше можливо про те, що вам варто трохи дізнатися про правила Вікіпедії трохи більше, і можливо почати з редагування чогось того, або про що вже є статті, доповнювати інформацію, або пошукати щось про те, що може бути значуще. Ну, тобто, це, знову ж таки, це я в жодному разі я скажу, що вам не потрібно от складати лапки і все, і ображати. Це буде найгіршим способом вашої реакції на це. Ну, я кажу, я сьогодні, на жаль, не покажу, як редагувати статтю візуальним редактором. Я, на жаль, ну, тобто, у нас певний мір обмежений час, і зараз я буду показувати, як перекласти. Чи є ще питання? Тобто, якщо у вас є, будуть питання, тобто ви можете потім до мене персонально звернутися щодо того, як вікіфікувати, і я вам поясню, як це робити технічно. Окей, якщо питань немає, то я зараз почну показувати свій екран далі знову.
І покажу, як перекласти. Отже, по-перше, у вас, ну, по-перше, дивіться, трошечки зроблю одну річ. У вас є налаштування кожного, кожної на великому записі, і є така річ, як бета-функції. І в бета-функціях є така річ, як переклад місту. Перевірте, щоб у вас була тут галочка, і тут потім, якщо у вас немає, то поставте її з переклад. Тоді ви зможете перекладати з інших мовних речей. Далі. Отже, коли ви підводите під от, внесок, та, у вас є переклад. І далі ви маєте обрати, от тут це з якої ви перекладаєте, це на яку ви перекладаєте. Ну, я вже підібрав статтю. І от ми зараз покажу, як перекладати. От бачите, стаття з якої і на якому. Отже, тепер кожний абзац необхідно клацати. Але при цьому ще й вичитувати, да? Тобто тут вичитувати, чи немає там якоїсь помилок. Да? Так, тут у нас. Що, ага, у нас тут зайва річ. Ми просто тут відразу редагуємо, відразу, так. Тут ми додамо таку річ, як вставити шаблон, він називається нар. Да? Вставляє скорочення. Вставити. Так, тут ми, оскільки вона в англійській Вікіпедії цього немає, у нас є інше правило, що ми вікіфікуємо. От якраз покажу, як це вікіфікувати. Да? Тут вікіфікуємо дату і рік окремо. Так. Колишній ізраїльський політик. Від фракцій. Це у них називається фракція. Фракцій шануй Національного Союзу. Ну, тут ми перепишемо. Наш дім Ізраїль, да. Ну, тут ха, насправді воно радше га. Молім. Ну, депутати парламенту, вони значущі. Автоматично. Піюємо. Ми тут нічого не скорочуємо, ну, крім загальноприйнятих речей. Тобто рік ми робимо повністю, а от місто, тобто воно там, ми пишемо. Ну,
Це в англійській Вікіпедії це потрібно, тут ми цього не пишемо. Ну, ми просто можемо ще навіть так переписати і додати цей от контекст. От. Далі. Трошки перепишемо. Так, далі. Ми трошки перепишемо, тому що там, ну, написано англійською і трошки інакше воно буде українською звучати. Що на тих виборах він став членом Кнесету. Треба зробити посилання на Кнесет, да.
Так. Так. Ну, тут ми. Вичитуйте завжди, що ви пишете, якщо ви перекладаєте іншою мовою, тому що, ну, наприклад, за англійською може бути абсолютно інше формулювання. Або, наприклад, може бути певних не вистачати слів. Тобто англійська, от вона трошки інакше взагалі за принципом побудови мови.
Ну, не мандатів, а місць. Ну, немає не місця, а мандатів. І далі ми додаємо примітки на от посилання. Ну, там зовнішні в англійської мови у нас просто посилання. І так, тут є, бачите, відразу категорії, які вже є, які, скажімо так, ну, тут ми окей. Ми трошечки інакше зробимо не персональні, а уродженці Харкова. Бо так, українські мігранти, члени такого-то кнесету, українські євреї, да, євреї СРСР, уродженці Харкова. Можна додати там ізраїльські політики. Чи радше політики Ізраїлю. Тому от, тобто логіка, ну, побудови категорії десь приблизно така. Так. Отже, це у нас буде джерела. Точніше, це примітки. Примітки. І, в принципі, дивіться, це все. Перевірте ще раз, чи у вас все гаразд. Якщо не все виходить, там вже ми зараз будемо дивитися і виправляти. Що далі? Далі ми дивимось на загалом. Текст, якщо ми вважаємо, що все гаразд, ми натискаємо опублікувати. Опублікувати, ну, там система хоче там більш унікального тексту, але тут, в принципі, цілком нормально публікувати в будь-якому. І чекаємо, поки воно публікується. О, сторінка опублікована. От тепер ми переходимо на неї. І дивимося, чого нам не вистачає. От ми натискаємо тут редагувати. Так, який тут? Ну, ми тут. Що ми зробимо? Шаблон. Ну, окей. Я трошки не так показую. Покинути сторінку, тому що все ж таки я покажу, як я звик редагувати в невізуальному редакторі, а в коді, ну окей, ми зараз додамо вставити блок. Бот. Політик вставити. Ні. Нині на посаді редагувати щось там, походу, не так. Да? Зараз ми глянемо. Так, все дещо просто переберемо. Коді. Це через Вікидані. Окей. Ладно. Це вже треба через Вікидані виправляти. Ну, хай буде так. Народився. Ну, ладно, поки воно автоматично підтягнулось так, ну.
там вже будемо розбиратися. Так. Тут трошечки ми дооформимо всі ці речі. І, в принципі, бачите, от підтягнулися примітки, підтягнулися посилання. От тут далі буде у нас це все. Тобто, що у нас є? У нас є визначення, у нас є розділ, у нас є джерела, у нас є просто посилання. Ну, зараз ми візьмемо і глянемо, що тут. Ага, воно трошечки інакше. Через шаблон, ладно, зробимо це. Копіювати посилання і покажу, як ставити посилання. Бачите? Це зовнішній сайт, і ми вставимо оце от посилання і готово. Отак проводиться зовнішнє посилання. Тобто це може бути як звичайна сторінка HTML, так і там PDF, будь-що. Фракцію, да? Так. Ну, фракцію партії «Шануй» в партійному списку. Ну, фракцію «Наш дім». Що ще? В принципі, ага, бачу. Бачу. Отже, ми ще зараз доперевіряємо і далі ми можемо зберігати. Далі ми можемо зберігати. Це от опублікувати зміни, але і зберегти зміни. Але є одна маленький момент. Я зараз просто покажу його. Да, тут бачите, зайві пробіли, ну це в коді. І в коді є, зверніть увагу, є дуже важлива річ. Є важлива річ, яка називається бікіфікатор. От у нас тут клапки достатньо, скажімо, клапки, ну, не такі, як ми використовуємо типографіці. І от бікіфікатор ми натискаємо. Це в коді. І бачите, стандартна оця от гілочка. І також ми ще додамо сюди буквально одну річ. Умовно, це називається також, крім народження, ще й місто. Так? Місто Харків. І також додамо. Ну, це те з практикою, яка існує у українській Вікіпедії, що ми маємо додавати також, і крім місця також, ну, тобто і дата, і місце народження визначенні. Ну, тоді ми далі публікувати зміни. І ось, будь ласка, це все є. Але це ще не все. Чому? Тому що ще є шаблон. Ми маємо поставити кілька шаблонів. По-перше, це перекладена стаття.
Для цього ми заходимо сюди на сторінку обговорення і пишемо там створити. Ну, тут лише от створити код, да? Можна дати тему. Окей. Тут ми маємо вставити шаблон. Шаблон. Вікі марафон 2024. По-друге, є ще обов'язково, якщо ми переклали, ми маємо додати статтю, переклали, додати шаблон. Додати шаблон з перекладеною статтею. Тому що це питання, знову ж таки, дотримання авторських прав у самій Вікіпедії. Отже, ми тут у нас не RU, а N. Ми вказуємо назву статті, з якої ми перекладали. У нас сьогодні 27 січня 24-го року. І дивимось версію статті. Як знайти версію статті? Да? Ми натискаємо переглянути історію. І натискаємо на дату. Ще 16-го редагували. І от бачите, оце от остання цифра, це якраз версія статті. І її вказуємо. Вуаля, ми і дотримувалися всіх необхідних вимог. Додаємо тему. І от, будь ласка, є створена сторінка обговорення. Ну, хіба що це от підпис треба прибрати. Він тут не потрібен. В принципі, я думаю, що я показав, як це робити суто технічно. Да? Тобто, насправді, головне в перекладі, тому, щоб перекласти, це просто є вичитати статтю. Якщо будуть у когось питання, то можна зміст додається автоматично, якщо у статті є три та більше. Це технічний момент, тобто він на це ви ніяк не вплине. Тобто тут бачите лише два, ну три, точніше, там більше трьох розділів. Тут є лише три розділи, і зміст тут не може бути. От якщо б тут було б чотири розділи, да, тоді би вже або ще там, один розділ мав там, умовно, два підрозділи, тоді б вже автоматично формався зміст. Тобто зміст це трошечки інша річ. Він формується автоматично. На нього ви на деяких статтях він існує, деяких немає, але на це вплинути ви фізично не можете. Тому що це от закладено сам конструктив рушія, на основі якого працює Вікіпедія. Ну, якщо у когось ще питання, можете їх задати. Якщо питань немає, то тоді на цьому ми завершуємо. Мої контакти. Можна до мене у Facebook, можна на e-mail звертатися. Я вже персонально вам відповім, допоможу, підкажу. Якщо у вас вони виникають, не бійтеся звертатися. Отримати консультацію це без проблем. Я сам на цьому зацікавлений і
Власне, я буду лише радий, якщо у вас з'явиться питання потім. Загалом просто питати це нормально. Чогось не знати це нормально. Але завжди можна отримати інформацію, якщо спитати більш досвідчених вікіпедистів. Тому питання у Вікіпедії вони лише вітаються. Не думайте, що є якісь там неправильні чи незрозумілі чи незручні питання. Для новачків будь-які питання вони нормальні. Дякую за увагу, і на цьому, мабуть, ми будемо завершувати. Всім дуже дякую. Дуже дякую, Сергію, за дуже змістовну лекцію. Зараз я припиню запис.